Вітаю в ефірі «Стопкор» і ми вкотре розкажемо усе про тих, хто лізе до вас у кишеню, тоді, коли ви про це навіть не здогадуєтесь. Децентралізація крокує по всій країні. Вже більше половини українців об'єдналися в територіальні громади. Успіхи реформи визнають навіть критики діючої влади. Та серед корумпованих регіональних можновладців все ж таки знаходяться ті, хто зумів пристосуватися до нової системи. Як в умовах децентралізації чиновники продовжують розкрадати місцеві бюджети, знає Кирил Вольний. Чи знаєте ви, який бюджет вашого міста чи села? І на що ці гроші витрачаються? Він їздить на автомобілі, який куплений за кошти громади. За 780 тисяч гривень Hyundai Tucson 2017 року повній комплектації. Як, прикриваючись децентралізацією, деякі місцеві можновладці розкрадають наші з вами гроші? Це схема, яка применяється в різних громадах і дозволяє узурпувати власть мафіозним структурам. Та чому мер Олевська взяв участь в акції проти самого себе? Не перемикайте, буде цікаво. Децентралізація – найуспішна реформа в Україні за останні 5 років. Змінивши стару корумповану вертикаль сільських рад, люди отримали реальну можливість ефективно витрачати кошти на своїй території. Наразі в територіальні громади об'єднались 68% всього населення країни. А сумарний бюджет усіх ОТГ торік становив рекордну суму – 234 мільярди гривень. Та разом зі зміною системи змінюється і корупція. Сьогодні ми покажемо схеми, за якими деякі можновладці витрачають гроші не тільки на потреби громади, а й на свої власні. Яскравий приклад – Олевська ОТГ на Житомирщині. Після численних скарг жителів громади та знайдених фактів корупції місцевих можновладців до Олевська з рейдом вирушили представники осередків «Стоп-корупції» з усієї України. Досьє Олевська ОТГ створена у 2016 році. До складу увійшли 54 населені пункти Олевського району Житомирської області. На території громади проживає близько 35 тисяч чоловік. В центрі нашого розслідування опинився мер Олевська Олег Омельчук. Знайдені нами докази говорять про те, що міський голова успішно освоює бюджет громади через фірми, власниками яких є члени його родини. Йдеться про фірму «Будпослуги-2». За документами, її власником є дружина міського голови Валентина Омельчук. А згідно з декларацією мера, в цій же фірмі працює і його дочка. Тобто конфлікт інтересів очевидний, та це не заважає меру підписувати підряди на кругленькі суми для фірми своєї дружини. Це і стало для громади приводом для обурення. Чого вартий лише ось цей дорожній знак, який встановили на одній з вулиць Олевська. Громаді він обійшовся, уявіть собі, в 12 тисяч гривень. Або ж тротуарна плитка, за яку за документами міська рада заплатила двічі. Цікаво, що сам мер на камеру підтвердив цю інформацію і поводиться так, начебто нічого протизаконного не відбувається. Чи мають ваші члени родини відношення до даних компаній, які здійснюють благоустрій в ОТГ? Так, маю, да. Я ж говорив, да, «Будпослуги-2», прибираємо сміття. Звичайно, нема. Про конфлікт інтересів повідомлено, прийняті відповідні рішення на сесіях. Тобто про це знають депутати. Тобто депутати знають, але мовчать. І завдяки цьому фірма дружини мера встигла виграти тендерів на 2,5 мільйонів гривень. І продовжує це робити. Жодної реакції від народних обранців не послідувало і після того, як на мера та міську владу відкрили вже 8-ме кримінальне провадження за корупцію. Взагалі є 8 кримінальних проваджень про те, що ми знаємо. Уже більше року вони якби відкриті кримінальні провадження і ніякого руху немає. Так що, будь ласка, ви посприяйте, щоб їх якнайскоріше вивчили. Ви зацікавлені в тому, щоб пошвидше були вручні? Да, звичайно, звичайно, 100%. Як бачите, пан міський голова почувається досить впевнено, бо розуміє, що влада в ОТГ під його контролем. Як таке можливо в умовах децентралізації, покажемо схематично. До реформи працювала неефективна вертикаль – сільський голова, районна обласна ради та центр Київ, який ухвалював всі рішення.
Після децентралізації жителі громади в кожному окрузі обирають старост, що представляють інтереси кожного округу. Саме вони можуть висловити недовіру владі та достроково припинити повноваження мера чи депутатів. Та є маленька проблема. В Олевській ОТГ немає жодного обраного старости. На цих посадах працюють так звані виконувачі обов'язків старост. Більшість з них за старої системи і була сільськими головами. Виходить, бувші сільські голови, вони займаються тим же, чим і займалися раніше. Представляли інтереси руководителей районів, областей і так далі. Но ніяк не інтереси громади, не інтереси жителя. Це, в принципі, підконтрольні люди, тому як вони не обрані по новому законодательству. І їх завжди може уволити мер. Сконцентрувавши таким чином владу в своїх руках, мер та депутати Олевської ОТГ обрали і членів виконкому. І на профільних посадах виконавчої влади опинились профільні місцеві бізнесмени. Як приклад, за транспорт у виконкомі відповідає Василь Шибецький, що одночасно є директором місцевого перевізника-монополіста «Рім Богдан». До речі, питання транспорту для Олевської громади дуже болюче. Велика кількість сіл взагалі не має пасажирського сполучення, а на початку року вищезгаданий перевізник став учасником трагедії, що сколихнула всю Україну. Дівчина, яку нібито висадили з маршрутки вночі у 15-градусний мороз, змушена була йти додому пішки та замерзла насмерть. Та поки правоохоронці шукають винних, ситуація в Олевську залишається незмінною. А поки жителі громади тісняться у маленьких маршрутках, мер Олевська насолоджується комфортом новенького Hyundai Tucson у VIP-комплектації за 800 тисяч гривень, придбаного за кошти громади. Цих грошей вистачило б як мінімум на 4 пасажирські автобуси «Богдан», яких бракує транспортній інфраструктурі району. Ба більше, користується мер машиною не тільки в робочий час, а його дружина в соцмережах хизується світлинами на фоні цього ж авто. Та шанс, що ситуація може змінитись, все ж є. Факти, що наведені в цьому розслідуванні, знаходять об'єктивну оцінку як у міській, так і в обласній прокуратурі. Заходи, які проводяться, вони на даний час ще не можемо ми похвалитися з керуванням винувальних актів до суду, але вже є факти, де ми виявили розкрадання, оголошено про підозру у кількох провадженнях. Думаю, найближчим часом буде завершено у них досудове розслідування з керуванням винувальних актів до суду. Ми продовжимо стежити за перебігом цих справ, тим більше, що нас просив про це особисто міський голова. Так що, будь ласка, ви посприяйте, щоб їх якнайскоріше вивчили. Ви також зацікавлені в тому, щоб швидше були вручені? Так, звичайно. І наостанок, після нашого візиту до Олевська мер Омельчук прокинувся справжньою знаменитістю. Соцмережі вибухнули коментарями під світлиною, де міський голова тримає плакат проти самого себе. Тож сподіваємось, що участь мера в акції проти корупції в Олевській ОТГ була свідома, а кошти громади нарешті почнуть працювати на благо людей. Лише за перших два місяці 2019 року зафіксовано 13 випадків фізичної агресії до журналістів. Чому найбільше страждають столичні журналісти, а кримінальні провадження фактично не розслідуються? Дивіться далі у «Стоп корупції». Їх б'ють, їм погрожують, на них тиснуть. Професія журналіст в Україні у переліку найнебезпечніших. Адже кількість нападів на представників мас-медіа щороку зростає, а покарання замовників інцидентів навпаки зменшується. Безпосередній, примітивний формат тиску, який призводить до самоцензури журналістів, це почуття фізичної тривоги. Почуття того, що кожен журналіст може бути жертвою фізичної агресії. Лише за перших два місяці цього року вже зафіксовано 13 випадків фізичної агресії до журналістів. Левова частка з них у столичному регіоні. Це пов'язує з тим, що більша частина ЗМІ вони розміщають свої редакції в Києві, тому, мабуть,
на кожен квадратний метр Києву як міста, мабуть, журналістів більше, якщо порівнювати з якимись іншими містами України. Тому, мабуть, і природне, що саме в Києві більше нападів на журналістів. Національна спілка журналістів України разом з громадською організацією «Стоп корупції» організувала захід-дискусію щодо безпеки репортерів. Ось невтішна статистика, яку надають правоохоронці. У 2018 році слідчими Національної поліції України, я говорю не про Київ, а загалом про всю країну, розпочати досудове розслідування у 258 кримінальних провадженнях за злочинами, пов'язаними з перешкоджанням законі професійній журналістській діяльності. Із них 171 – це 176 проваджень перешкоджання, 345-1 – насильство, це 72 провадження, 347-1 – 9 проваджень, 348-1 – одне правопорушення. Якщо ми порівнюємо з іншими країнами, то там 1, 2, 3, 10 – це вже сенсація. А ми говоримо, що у нас 86, 89 – це побиття журналістів, це напади, це штовхання. Минулого року неприпустимо взагалі почали на 50% у нас зросла кількість нападів на дівчат-журналісток. Разом із цим до суду дійшло лише 26 справ. А ще 243 кримінальні провадження щодо тиску чи побиття кореспондентів закрили взагалі. Якщо говорити конкретно про нашу організацію, а журналісти «Стоп корупції» регулярно стають жертвами тих чи інших нападів та перешкоджання нашій діяльності, то можу сказати, що таких випадків стало більше. З 2015 року до сьогодні на журналістів «Стоп корупції» було здійснено понад півсотні нападів і відкрито 28 кримінальних проваджень. 6 справ уже перебувають на стадії розгляду в судах. 5 кримінальних проваджень закрили. Інші 17 наразі на стадії досудового розслідування. Остання резонансна подія – це було на видобичах, на точці незаконного видобутку піску, де просто нахабно було побито журналістів, були вкрадені їх речі, було знищено автівку, на якій вони приїхали. Це фактично була не лише 171 стаття, це був справжній розбійний напад. І що ми бачимо сьогодні? Що лише через місяць після скоєння цього злочину організатор цього нападу був поданий у розшук. Чому слідству знадобився цілий місяць для того, аби оголосити розшук, коли вже всі знали навкруги, що ця людина переховується? Єдине, що може захистити представників четвертої влади – посилення покарання за побиття чи зневагу до журналістів. Тому в Національній спілці закликають провести парламентські слухання щодо фізичної безпеки працівників ЗМІ, про підсумки яких ми розповімо у наступних випусках. Кожному, хто проголосує за потрібного кандидата, оприлюднена нова схема підкупу виборців на користь Юлії Тимошенко. В наступному сюжеті – відеодокази фактів підкупу та про те, хто саме поставив цей процес на рейк. Масові підкупи і фальсифікації. Вже за 3 тижні Україна обиратиме нового президента, тож передвиборчі перегони у самому розпалі. У цих виборах бере участь рекордна кількість кандидатів, і деякі з них за своє місце під сонцем готові заплатити будь-яку ціну. У прямому сенсі цього слова. Я вам 100 гривень за те, що ви проголосуєте зараз, да? Мені потрібно записати ваші дані, номер телефону, фамілія. Тиждень, що минає, видався багатим на нові скандали стосовно передвиборчих порушень. Отже, почнемо із топ-новини, що прогриміла кілька днів тому на всю Україну. Оприлюднено нові факти підкупу виборців на користь Юлії Тимошенко. Сума 500. Ні, це я вам даю. От те, що ви отримали цю суму від мене. Це прийшовський від Юлії? Ні, так як я обіцяв, 500 гривень. Сума, яка отримуєте, 250 гривень. Вам не треба на місці. 250. Ага. Сумуєте, будь ласка. А за маму не забудьте? Хоча б шиню були в мене. Все, тихенько, тихенько. Ось це відео, як доказ порушення, нам надіслали люди, які зателефонували на гарячу лінію проекту «Стоп політичній корупції». У ході розслідування з'ясувалося, що подібну схему застосовували у Київській, Херсонській, Харківській та частково Дніпропетровській областях. До нас звернулися безпосередньо громадяни із заявою про те, що вони мають факти підтвердження підкупу, і цей підкуп є в значних розмірах.
і він визначає і прямо задає напрямок політиці і в тому числі самій виборчій гонці. Схема підкупу виявилась дуже простою. Виборцю пропонували винагороду у 250 гривень до 31 березня та обіцяли ще стільки ж після проходження Юлії Тимошенко у другий тур. За приблизними підрахунками СБУ, витратили на це чимало. Йдеться не про 1 мільярд гривень. Ви з відео бачили, що там чітко показано, що її представники, а це непосередньо Сергій Гайдай, исполнитель, который был распорядителем ресурсов в этих областях по указанию представителя штаба Юлии Владимировны Виталия Помазана, вручал деньги сотникам, десятникам и непосредственным исполнителям. То есть, если в ноябре месяце непосредственный исполнитель, то есть активист от штаба Юлии Владимировны, получал 700 тысяч гривен, в декабре он начал получать 2,5-3 тысячи, а вот сейчас вот в это время они уже получают от 3 до 10 тысяч, помимо тех средств, которые они раздают непосредственно избирателям. По кругу и набегает цифра больше 2 миллиардов гривен. Ми, в свою чергу, вирішили підтвердити дану інформацію, що воно дійсно так було, і тому звернулися також до правоохоронних органів з метою проведення досудового розслідування, встановлення фактів і все інше. На що ми отримали інформацію про те, що дійсно відбувається досудове розслідування, проводилися ряд обшуків, близько 30 не пов'язаних із діяльністю політичних партій і так далі, а безпосередньо лише з тими людьми, які брали участь в такій сітці. Чи притягнуть винних до відповідальності та як навколо цього скандалу розвиватимуться події далі, повідомимо вже у наступних випусках. Щодня правоохоронці фіксують десятки повідомлень про порушення виборчого процесу. Усього з початку передвиборчої кампанії їх зафіксували вже понад 1500. Найбільша кількість порушень у столичному регіоні, а також у Дніпропетровській області та на Одещині. За результатами розгляду протоколів оштрафували всього кількох порушників. Стоп політичній корупції продовжує слідкувати за передвиборчою гонитвою, щоб запобігти новим порушенням. Всім привіт! Мене звати Роман Бочкала, я журналіст і я за чесні вибори. Ми розпочали проєкт «Стоп політичній корупції» і я закликаю вас приєднуватися до цієї ініціативи. Давайте дамо країні шанс на майбутнє. Давайте проведемо чесні вибори. Президента, парламенту, в місцеві ради. Якщо вам відомі факти порушення виборчого законодавства, роздачі гречки, підкупу виборців, повідомляйте нам про це. І ми зробимо ці факти відомими на всю країну і змусимо правоохоронців реагувати. Тижня інвестори декількох забудов, які страждають від рішень столичної влади, зібралися на прес-конференції, адже не можуть далі миритися з такою зухвалістю і висловлюють готовність об'єднати зусилля у відстоюванні законних прав інвесторів для протистояння свавіллю. Про що говорили на заході у сюжеті «Стоп корупції». Навколо будівництва на столичних осокорках виник неабиякий резонанс. Адже дії з боку столичної влади, на думку інвесторів, викликають недовіру до житлових інвестицій в Україні. А це удар по репутації Києва і його міжнародному рейтингу. Так сталося, що кожні 4-5 років у нас змінюється влада, і кожна наступна влада обвинувачує попередню, визнає її незаконною, ось, і воює з нею. І все б нічого, якби кожна нова влада не відміняла рішення попередньої.
Щоб розставити крапки над «і», власники майбутнього житлового масиву в Дарницькому районі столиці провели медіа-зустріч та вирішили об'єднатися з тисячами інвесторів, які постраждали внаслідок аналогічних дій з боку столичної влади. Ми вже на протяжении более 8 месяцев бьемся с местной властью, дабы достучаться и объяснить ситуацию, что климат, инвестиционный климат будет нарушен в Киеве и в Украине в целом, если идти против закона. Проблема заключается в том, что люди инвестируют в жилье, а на сегодняшний день создаются определенные барьеры. Причем они создаются со стороны органа местной власти. И эти проблемы связаны с тем, что незаконными действиями власть мешает людям розвиватися. Нещодавно в мережі з'явилася стаття медіагрупи «Голос.UA», в якій йдеться про те, що банк «Аркада» вирішив кинути вкладників житлового комплексу «Еврика». Насправді, будівництвом тодішнього комплексу «Градомир» займалася інша будівельна компанія, власник якої втік за кордон, залишивши півтисячі сімей без грошей та квартир. А банк «Аркада» тепер вживає всіх заходів щодо добудови житлового комплексу без додаткових доплат для кинутих інвесторів. Ми 2 роки искали застройщика, который мог бы взять 500 инвесторов и бесплатно достроить. Губерский собрал нас и сказал, что вот мы нашли нового застройщика АКБ «Аркада», который согласился продолжить достройку жилого комплекса. С этого момента мы подписали меморандум, в котором закрепили наши требования, чтобы нас достроили без доплат, на которые «Аркада» согласились, і, в общем-то, почалось движення. Як стверджують активісти, місцеві керманичі в гонитві за голосами на виборах забувають про сотні людей, котрі вже вклали в будівництво свої ледь не останні кошти. Наші депутати безкарні, вони сподіваються на те, що ніколи в своєму житті не понесуть покарання за того, що вони когось лишили на вулиці, лишили без грошей, а когось навіть кримінальна відповідальність завдяки їхнім діям, як то кажуть, досягла. І тому все ж таки треба подавати в суд. Якщо, наприклад, міська рада скасувала от такий великий комплекс, один, другий, третій, хто відшкодує людям? Знаєте, у кожної помилки є прізвище, ім'я і по батькові. Нагадаємо, в Дарницькому районі столиці планується зведення житлового масиву «Патріотика» на Озерах з допомогою залучених банком «Аркада» від інвесторів коштів. Наразі інвестори, об'єднавшись, намагаються довести свою правоту в судах різних інстанцій та націлені звернутися до міжнародних представництв і дипломатичних відомств, щоб ті оцінили дії столичної влади на відповідність європейським принципам. А журналісти «Стопкору» й надалі продовжують спостерігати за ситуацію навколо будівництва. Це був «Стопкор». Зустрінемося вже цієї неділі о 23:30. Не пропустіть.